За останні роки, аналізуючи стан забезпеченості наших підрозділів аварійно-рятувальною технікою, досить було неприємно констатувати те, що 90% пожежної техніки, яка знаходилася на озброєнні наших підрозділів, підлягала списанню і відпрацювала свій встановлений ресурс. І приємно те, що на сьогоднішній день держава повернулася лицем до нашої служби і продовжує переоснащення, технічне переоснащення наших підрозділів. На сьогоднішній день цих 4 автомобіля – це вже 16 одиниць техніки, які поступили на озброєння наших підрозділів. З них 3 будуть нести службу в місті Тернополі. Інші пішли в підрозділи, і 3 з цієї партії також будуть працювати в районних підрозділах нашої області. Таким чином, 16 із 18 районів вже перекриті сучасними пожежними автомобілями.